Зазвичай поєдинки лідерів проходять у напруженій боротьбі і великої кількості забитих м'ячів. Марно очікувати. Не став винятком і звітний поєдинок у Тернополі між Нивою і Поліссям із Житомира. Обидві команди зосередилися здебільшого на обороні власних воріт і очікували помилки суперників. У нападників було обмаль нагод, аби відзначитися. Усі 90 хвилин точилася напружена жорстка боротьба на кожному клаптику поля. І коли вже здавалося, що гра завершиться нульовою нічиєю, футбольна фортуна все ж посміхнулася господарям. Після подачі з кута поля гравець Ниви Сергій Кисленко виявився найпроворнішим у штрафному житомирян і зумів проштовхнути круглого у ворота. Це перший програш для наших суперників у цьому сезоні. Нива ж і надалі без втрат. Дуже хороша команда, організована команда, обучена. Команда, яка старається контролювати хід ігри, контролювати м'яч. Ми свою гру більше побудували на швидких переходах. В першому таймі у нас менше вийшло, а в другому внесли корективи. І коли почав проходити оцей перший пас, вже в нас і почались вибігання. Вже пішли моменти. Гра була динамічна, жорстка. Гра була динамічна, жорстка, для глядачів цікава. Те, що нам трошки не пощастило, всяке буває, це футбол. Десь загубили, десь знайдемо. Наступний поєдинок Нива проведе у рамках Кубка України вже завтра, 20 серпня, на Рівненщині з Вересом. А вже 25-го у неділю тернополяни на виїзді екзаменуватимуть попередній клуб Василя Малика – ФК «Калуш».